Вітаю, шановні телеглядачі! Вітаю! Сьогодні ми також зібралися з вами у цій студії, щоб дізнатися дуже багато таких цікавих фактів. Ти готова дізнаватися новеньке? Так. Скажи, будь ласка, а в школі які тобі предмети подобаються? Ну, мені подобається труд. Про уроки праці тобі подобаються, так? А ще які? Чи подобаються тобі уроки? Математиці. А немає у вас таких ще уроків, на яких ви якось експериментуєте або проводите якісь там досліди, щось там, такі штуки? А, до речі, в якому ти класі навчаєшся, Фелікса? В першому Б. Все, тоді у тебе все скоро буде, і якісь там уроки хімії тобі прийдуть до смаку. А любиш експериментувати? Так. А які, власні, можливо, досліди вже ти проводив чи що? Ну, мені на день рождення я подарували набор. Кого тобі подарували? Комплект з хімічного. Можливо, комплект хімічних якихось там приладів, так. Там колбочок, так. Там. І що ти щось там експериментував? Так. Нічого, хату не зірвав, там квартира ціла все. Ні, я в дворі. А ти у дворі там хімічив. А хотілося б тобі дізнатися, до речі, про таку, як такий досвід, як гумовий шашлик. Чуєш ти щось про таке? А любиш шашлик? Так. Звичайний шашлик полюбляєш? А давай тепер дізнаємось, як ми можемо підготувати, власне, гумовий шашлик. Давайте тепер ми поглянемо такий цікавий експеримент, як гумовий шашлик. Привіт, привіт, привіт! Мене звати професор Протон. І сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Ганна Дмитрівна. Ганна Дмитрівна, можемо починати? Так. Дуже добре. От скажіть, Ганно, а як ви вважаєте, яка страва найбільш така літня, найбільш на природі смачно вживається? Яка страва? Салат. Салат, а іще? Макарони мені дуже. А от коли ми їдемо на пікнік, ми там щось готуємо? Бутерброд. Бутерброди? А ви любите м'ясо смажене? А що, як воно називається, коли його готуєш на природі? Шашлик. Шашлик. Ми з вами зараз прямо ось тут спробуємо приготувати шашлик. Правда, він буде не їстівний, він буде шашлик із повітряної кульки. Зараз ми її надмухаємо. Це дуже простий експеримент, який можна зробити і вдома, тож запам'ятовуйте. І ось звичайна кулька, і треба її надмухати так, щоб її діаметр співпадав із ось цим шампуром таким, який у мене є. Тому що найголовніше взагалі в шашлику? Це паличка. Паличка. Ну, можна було тримати. Правильно, шампур, найголовніше. І зараз ми з вами спробуємо, ось тут для вас у мене вже є надмухана кулька, рожева підійде? Так. Тримайте. Ось ваша кулька і ось, власне, шампур. Що ми будемо робити? Подивіться, кулька, вона вся однакова, чи в неї є якісь такі місця незвичні? Щось, які місця не схожі? О, ось тут зверху, так. І ось тут, де вона зав'язується. І це найбільш міцні місця у кульці, тому що гума тут розтягується найменше. І зараз саме в ці місця ми з вами спробуємо встромити ось цей шампур. Щоб це правильно зробити, беремо за хвостика кульку. Тримайте повище, щоб всім було видно. І знаходимо найближче місце до ось цього хвостика. І туди такими круговими рухами пробуємо вставити шампур. О, у мене вже вийшло. А як у вас? Я вам зараз допоможу. Його проштовхуємо, шампур ось сюди. І знаходимо верхню точку кульки. І в неї також спробуємо встромити. Іноді вона вибухає, нічого страшного. Просто треба спробувати ще раз, якщо так вийшло. Круговими рухами встромляємо. Міцна кулька, надміцна вийшла. Як у вас виходить? О, є!
У мене вийшло справжній шашлик із кульки. Тримайте. Давайте, ви тримайте ось тут, а я вам допоможу. Ось так, раз. І шампур пройшов. Тепер знаходимо верхню точку. Опа! Тримайте. Тримайте вище. Бачите, у нас все вийшло. Справжній шампур. Можна їхати на пікнік. Справжній шашлик. Ну, до побачення. Спробуйте вдома. Бувайте. Бувайте. Ось такий цікавий, власне, гумовий шашлик. До речі, а чи замислюєшся ти, як це він не лускається, цей шарик, ця кулька? Дуже таке цікаво, коли штрикаєш у кульку такою дерев'яною паличкою, я взагалі подумала, що ця кулька зараз лусне от просто, а вона от проткнула, і це якийсь фокус просто. Це не то, що експеримент, це, власне, реально такий от фокус-покус. Я теж. Ти зрозумів, як його, до речі, роблять? Так. І будеш повторювати це вдома, або зробиш такий дослід? Ну, так. І тобі не страшно, що кулька раптом там вибухне у твоїх руках? Ні. Добре, ну тоді спробуєш цей, власне, експеримент провести вдома. Але дуже закриваю всі вікна, щоб сусіди не боялися цих вибухів, там, я не знаю, або що, від твоїх дослідів. А тепер давай поговоримо про такі речі. До речі, скажи, Фелікс, а чи подобаються тобі автомобілі? Так. І чи є в тебе багато іграшок, автомобілів, там, машинок? Мало. А в майбутньому плануєш? Я вже не граюсь. Не граєшся? Вже дорослий, виріс уже з цього віку? Так. І не граєшся машинками? Ні. А в майбутньому, до речі, плануєш купити собі машину там велику або автівку? Так. А яка тобі марка автівки подобається, можливо? Ніяка? Так. Чи ти свою марку виготовиш якось? Ні. Ні? А скажи, будь ласка, а от уяви, до речі, а от в тебе є власна автівка, так? І ти їдеш дорогою, і на що треба звертати увагу, аби не потрапити в якусь аварію? Так. Так, на що треба звертати увагу? На дорогу. На дорогу. А на дорогі, можливо, якісь знаки розташовані, так? Так. Якісь ще світлофори. Так. А чи знаєш ти, які кольори, до речі, на світлофорі? Так. А ну, скажи. Красний, жовтий, зелений. А тепер скажи, на який колір треба їхати, на який не треба їхати? На красний не можна їхати, на зелений можна. Це для цілком вірно, оскільки дуже багато випадків трапляється, що люди що роблять? Не слухаються. Або ігноруються. І їдуть на який? На червоний колір. Бачив ти, коли люди так потрапляли в аварію? І що? Дуже так, недобре. Так, у моєго дому. Ну, тим паче. А чи знаєш ти щось, власне, про цей світлофор? Так. А що ти знаєш? Що він должен бути на перекрестки. Так, цілком вірно. І, власне, ці світлофори, вони не тільки для машин, а й для людей є. Щоб так люди також не потрапляли куди? В аварію. Цілком вірно. Ну, а тепер пропоную дізнатися дуже багато таких цікавих фактів про світлофор. Сьогодні говоримо про світлофори. Датою винайдення цього приладу слід вважати 1868 рік. А винахідником став англійський вчений Джон Найт. Управління першим світлофором було ручним. Він мав два крила, перше з них мало на увазі сигнал «стоп». Інша означала попередження, нагадуючи про необхідність їхати з обережністю. Винахід був призначений для пересування людей через небезпечну дорогу. А в 1912 році був створений електричний світлофор, який складався з двох електричних круглих ламп – червоного кольору та зеленого. Проте, чому ж саме така послідовність сигналів за кольорами? Зверху червоний, потім жовтий, а зелений має тільки нижню позицію. А все для того, щоб люди, які страждають на дальтонізм, не здатні розрізняти певні відтінки виключно яскравих кольорів, змогли спокійно переходити вулицю без будь-якого ризику для життя. Ось ще один факт в вашу скриньку знань. Ось
такі факти про світлофор. І ми, до речі, дізналися, що дуже, дуже шкідливо, коли нехтувати сигналами світлофору, так, переходити дорогу. Так. І це взагалі призводить до нещасливих випадків. Тож, не будемо говорити про погане. Давай проговоримо про хороше. Давай проговоримо про наших домашніх тваринок. Так. А чи є в тебе вдома тваринки? Уже ні. А чому уже ні? Що ти з ними зробив? Куди ти їх дів? Половину повмирали. Ну, буває. А хто в тебе, до речі, які тваринки були? Два попугая, один простой попугай, другий карела. І дівчинка. Одні попугайчики були? Так. А цуциків, там, котиків не було? Чи ти не любиш таких? Ти у нас попугай? У мене в селі є котиків. Дуже багато котиків? Ну, половину куди-то попряталися, куди-то поуходили, а залишився один маленький. Що ж ти такий за господар? Котенок. Попугайчиків немає, котики порозбігалися. А до речі, я знаю, що ти підготував про цуцика нам сьогодні розповідь, так? А ну, хочу послухати, що це за цуцик? Риджбек там, чи як його там називають? Так, риджбек. А ну, говори, що це за цуцик? Це він дуже вирішує своїх хазяїнів. Та він все видить в темноті. Бачу. Тобто так, цуцики вони все бачать в темноті. А ще що взагалі? А який характер цього цуцика? Він добрий чи злий? Добрий. Добрий, він полюбляє, що він взагалі? Дітей. Ага, а ти хотів би такого цуцика собі? Так. І зараз би хотів? Так. І дресирувати його теж? Так. А як би ти, до речі, його? Яким би командам навчив? У мене в селі дві овчарки. Одна дівчинка, а другий мальчик. І як ти? Вони дресировані, ці цуцики? Ну, не дуже. Ну, тільки мальчик, рік. А Геда, вона не така, вона дуже бігає, ну і вона не така добра. Ну, буває. Як навчиш собаку, чому і навчиш, тому вона і буде тебе слухати. До речі, розкажи, а яким би ти командам хотів навчити свого цуцика? Сидіть, лежать, І ще у мене в селі двоюродного брата є маленький цуцик, немецька овчарка. Дуже класна порода. Маленька. Мені вона теж дуже подобається. У мене в самої німецька овчарка і також я їх полюбляю. А зараз пропоную переглянути вам про такого цуцика, як Риджбек. Родезійський риджбек – порода собак, яка родом із Зімбабве. Вона хороша у всіх видах африканського полювання, але особливо славиться вмінням добувати левів. Родезійські риджбеки люблять дітей, але можуть бути трохи грубуватими для самих маленьких. Цуценята цієї породи енергійні та активні, але в міру дорослішання стають тихіше та спокійніше. Якщо ростуть разом з іншими тваринами, то звикають до них, але можуть бути агресивними до інших домашніх улюбленців. Вперті і свавільні, вони розумні, але можуть бути неслухняними. І якщо залишити їх дома на самоті, то можуть занудьгувати і наробити повний безлад в квартирі. А взагалі родезійського риджбека краще містити в приватному будинку. Гавкають не часто, зазвичай, щоб попередити про щось. Ось такий риджбек. До речі, як тобі цей цуцик? Прикольний. Тобі він сподобався взагалі? Так. І як ти взагалі плануєш такого цуцика брати, чи не хочеш, чи можливо хочу. Якось іншого? Ну, хочу. Ну, дуже такий милий цуцик, миле створіння, і дуже він такий до людей, я думаю, любить людей. Так. А розкажи, до речі, а можливо, ти ще якісь породи знаєш, цуциків там, чи ти хочеш вже на цьому цуцику замислився? На цьому.
Хоча німецьку овчарку. У неї така прикольна мордочка. Ну, всі цуцики, вони дуже гарні, особливо, коли вони маленькі, ми їх дуже полюбляємо ніжитися з ними, гратися з цуциками. Маленькі цуцики, вони всі дуже комедні. Я з попугаєм грався і виділяю дуже багато часу. Ну, також. Попугайчики – це також такі пернаті тваринки, яким треба… Він мені садився на голову, на руку садився, на плечо. Ти був як насправжній пірат з попугайчиком на плечі. Так? Ну, он добре. Він дуже полюбляв ракетку і стойку. Він завжди літав туди. Туди. Ну, да, бачиш, він на ракетку завжди садився, коли ми працювали. Який вихований папушка. От бачиш, ти привчив його сідати на ракетку. І як він у тебе добре літав. Ну, дуже цікаво. Ну, на жаль, ми сьогодні мусимо з вами прощатися. Так, Феліксе? Так. Що треба сказати? До свидання, малюка. Ми прощаємося з вами. Так, до наступних зустрічей. А зараз ми пропонуємо переглянути мультик.